Рада церков ухвалила рішення щодо богослужінь на Великдень, які заходи безпеки застосують в області. Вирушають з капеланом, щоб освятити паски на фронті. Тернопільські волонтери доставлять бійцям великодні подарунки. Без яєць, молочних продуктів та жиру. Тернополянка пече альтернативні паски. Комендантська година на Великдень не зміниться і триватиме з півночі до 5-ї години ранку. Про це повідомив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. Сьогодні відбулася Рада церков, де представники усіх конфесій обговорили безпеку під час великодніх свят. Поліція буде працювати в посиленому варіанті, служба безпеки теж відповідно сьогодні була представлена на Раді церков і проговорили не тільки безпекові, а й загалом ситуацію, щодо, яка складається в області щодо релігійних процесів. Запевнили нас всі священнослужителі в кожної відповідно віри і сповідання, що свята пройдуть тихо і спокійно. Для забезпечення громадського порядку на свята в області працюватимуть 497 правоохоронців, каже Володимир Труш. Усі церкви мають дотримуватися комендантської години під час богослужінь. Також у разі повітряної тривоги священик повинен повідомити людей про небезпеку. Ми наголошуємо на тому, що дотримуємося у святковий період режиму комендантської години, тому вже заздалегідь богослуження в храмах були поставлені у відповідний час, щоб не, значить, перешкоджати цьому загальному режиму, який діє. І фактично всі з розумінням поставилися до цього запитання і підтримали цю пропозицію. Наші хлопці, наші воїни нас боронять, щоб ми могли служити, могли відслужити, відсвяткувати в родинних колах по мірі можливості. Це величне свято Христового Воскресіння. Тому закликаємо вас всіх, звертаючись до всіх парафіян, до всіх мешканців, провести ці свята в спокою, злагоді, порозумінні, в мирі і територіальності один до одного. Волонтерка Майя Черник пакує коробки із продуктами для бійців на передову під час акції «Великодній кошик для солдата». Жінка каже, що за два дні команда волонтерів зібрала тут 150 пакунків. Посвячені паски, яйця, ковбаска, шинка, сало копчене, все те, що повинно йти в паскальний кошик. І ми наші мікси, оці наші ящики, ми теж називаємо, що це великодні кошики. Дівчата знають, що робити, як робити, куди. Якщо менше є хлопців, значить нам приходиться і носити, і виносити, і пакувати. Все, що треба робити, все ми робимо. Але ми це робимо з любов'ю. До відправки на схід готують два мікроавтобуси. Коробки із продуктами та всім необхідним винесли на вулицю. Тут їх освячує капелан отець Миколай Плесюк. Щоб ми всі здорові виїхали і мирно, благополучно повернулися назад. Слава Ісусу Христу! Миколай Плесюк вперше поїде до бійців на передову. Їду хлопцям допомогти, трошки посвятити ту паску. Знаєте, бо в торік привезли вже освячену паску, ну і було так не цікаво, а хочуть хлопці навіть 10 хвилин, але почути таки ту молитву і щоб тою водою окропитися. Ну і хай Господь нам допомагає. За кермом одного із мікроавтобусів буде Сергій Ліп'янін. Чоловік більше сотні разів возив допомогу військовим. Відвідати їх – це справа честі, і для людей вірити, що це дуже велика радість. Вони кажуть, ми нічого не хочемо, а тільки просто приїдь. І тому ці поїздки з 15-го року включно, завжди на сході, завжди в тих самих гарячих точках. Ну і так відпрацьовуємо. Десантно-козацький рій великодні пакунки для бійців возить вже 7 років поспіль, розповів голова правління організації Володимир Мосейко. Цього року до акції «Великодній кошик для солдата» долучилися жителі Тернопільщини та Хмельниччини. Ми планували 5 бусів, 7 бусів, 11 бусів, а вже вийшло 12 бусів і ще 13-й буде після Паски виїжджати. Є кошики паскальні, а ми веземо паскальні ящички, веземо тепловізори, приціли, генератори, телевізори, холодильники, ну все, що хлопці заказали, все веземо, гігієну, медикаменти, все, щоб їм там було добре. Одним словом можу сказати, що люди дуже сильно люблять Збройні Сили України і бажають перемоги, і вони хочуть тим всім сказати, що вони їх люблять, шанують і поважають. За словами Володимира Мосейка, допомогу відвезуть бійцям у Харківську, Луганську та Донецьку області. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
Великодній подарунок вручають родині загиблого військовослужбовця Богдана Жука з Прошової. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання на Херсонщині. У нього залишилася 6-річна донька Юля. Це мій татко. Дівчинка читає вірш, який присвятила батькові. Я хочу спокійно ходити до школи, поїхати влітку купатись на море. Морозиво, лялько, солодкувато, щоб кожна дитина діждалася тата. Цей вірш Юля читала на лінійці 1 вересня минулого року, коли йшла у перший клас. Цього дня вони отримали звістку, що Богдан загинув, розповідає дружина військовослужбовця Тетяна. Він тішився тим, що він йде на війну, він тішився тим, що він буде нас захищати, що він сидіти вдома не буде. Він був один з нашого села, певно, з перших, хто йшов, і то, хто хотів боротися, хто хотів захищати. Він все казав, що все буде добре, ми переможемо. Продовжує боронити Україну на Сході військовослужбовець з Великих Гаїв Ігор Шайнюк. Напередодні Великодніх свят він приїхав у 10-денну відпустку. Кожному військовослужбовцю це побути вдома, це як за святе. Ще, як зазвичай, у нас є ж Великодні свята, які в нас для українців є одні з найбільших свят у році. Після Великодніх свят я, звичайно ж, відправлюся до своїх побратимів, привезу їм трішки того пасхального настрою. Звичайно, з собою візьму якусь ковбаску, паску, бо не всі хлопці мали можливість поїхати додому, чути це свято. Сьогодні військовослужбовець отримав великодній подарунок від громади. Великий подарунок від нашої громади. Дякую. Підготували до Великодніх свят понад 400 подарункових наборів, розповідає голова Великогаївської громади Олег Кохман. За його словами, окрім сімей військовослужбовців, їх вручили і малозабезпеченим людям. На сьогоднішній день ми підготовили 425 подарунків і 300 тисяч бюджету сесії сільської ради було виділено, якраз закуплені ці подарунки спільно де старостами, з виконуючими обов'язками, старо з депутатами, просто з працівниками терцентру порозносили ці подарунки по 15 селах нашої громади. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Добрий день. Добрий день. Вітаємо вас. Дякую. Вручаємо пакуночок. Ось. Тут є вітальна відкриточка. Ковбаска, продукти, олія, свічечка. Соціальна працівниця та волонтери євангельських церков прийшли до пенсіонерки Володимири Чехович. Жінка живе на 5-му поверсі в будинку на проспекті Степана Бандери. Каже, раніше жила з чоловіком в Одесі, після його смерті повернулася на Тернопільщину, де народилася. Їй передали великодній подарунок та привітали зі святом Христового Воскресіння. Я дуже вам всім дякую, що ви думаєте за людей старших і інвалідів. Я не пишу паски, бо то велика праця. І ноги болять, я не можу стояти. Що є в хаті, то буде. А ви мені принесли, то я дуже вдячна вам за ці всі продукти і за ту пасочку. Таку великодню акцію благодійний фонд «Світло реформації» проводить вже третій рік поспіль. Загалом підготували 200 великодніх пакунків, які доставлять 200 пенсіонерам, каже керівник благодійного фонду «Світло реформації» Іван Гонтар. Частково це були продукти благодійників, частково ми закупили тут паску, ми закупили яйця, закупили ковбаску. Ось, тобто, для того, щоб, ну, і також інші продуктові такі продукти, які потрібні для людей. Сьогодні 22 автомобіля, близько 50 волонтерів, 20 працівників соціальної служби. Ось сьогодні це з'їхалося з різних церков міста Тернополя для того, щоб їх привітати з цим святом. Цього разу до розвезення пакунків долучилася Світлана Бондар. Жінка приїхала до Тернополя з Луганщини влітку. Каже, одразу по приїзді взялася до волонтерства. В Тернопіль приїхала я в липні місяці, стала волонтером цього міського центру. Дійсно, прийшла за допомогою, а тоді вже долучилася, приходила і на пакування пакунків, приходила і на видачу. Рада завжди допомагати і бути потрібна. Директорка терцентру Ірина Симонишин розповіла, які категорії людей сьогодні роздавали великодні пакунки.
Вони не мають рідних, так, проживають самостійно, одинокі, або різні, їхні вже також є пенсійного віку, або інваліди, люди з інвалідністю, які їм не можуть вже ні в чому допомогти. Не мають змоги самостійно собі придбати ті продукти, і це дуже є їм велика допомога. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. В актовій залі 10-ї школи Тернополя учні готуються до інтелектуального турніру «Україна – єдина родина». Це вікторина для учнів, які переїхали на Тернопільщину через бойові дії у їхніх областях. 50 школярів 7-11 класів перевіряють на знання історію України. Інтелектуальний турнір складається з двох етапів. Під час першого учасники вікторини відповідають на 15 запитань. Їх школярам читає співорганізатор заходу Степан Беднарчук. Хто з київських князів одружився з візантійською царівною Анною? Після 15 запитань учасникам інтелектуального турніру зробили перерву. Чи важкі були запитання, розповідає учасниця турніру Марія Боюк. Вона представляє команду Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою. Це було неочікувано, тому що бралося не тільки одне століття, не суто 12-те, не суто 15-те, 20-те, а в переміжку, і потрібно було позгадувати. На другому етапі турніру учасники відповідали на 21 відеозапитання, які поділили на три блоки. Інтелектуальний турнір проводять для того, щоб підготувати учнів до наступних схожих вікторин, каже директор закладу Андрій Газелишин. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Паска без білого цукру, яєць та тваринного молока. Альтернативні паски для веганів випікає тернополянка Надія Шушайло. Жінка розповідає, першу таку паску спекла минулого року. До цього, каже, раніше ніколи не готувала великодньої випічки. Я подумала, що було б класно попробувати зробити паску, але багато знала людей, які не їдять цукру. Там мої друзі, які по стану здоров'я не можуть їсти цукор, молочні продукти. І сама захотіла таку корисну. Для цього, каже, створила власний рецепт великодньої випічки. Всі продукти, от ті, що є в класичній пасті, я старалася замінити на інші. Наприклад, молоко я замінила на рослинне. Жир, чи масло, чи сметану, яку додають до паски, на кокосову олію. Цукор білий на кокосовий, він не так піднімає рівень цукру в крові, тому ця паска така корисна. І мак. Для паски Надія використовує суміш цільнозернового борошна та рисового. Замість дріжджів додає трохи розпушувача та соди. Сухі і вологі інгредієнти змішує окремо. Кокосове масло розтоплює. Вона виходить дорожча, ніж звичайна паска, тому що тут йдуть зовсім інші продукти. На формочку 9 см, така середнього пасочка розміру. Приблизно виходить 150-180 гривень собівартості. Для аромату у тісто тре цедру лимона. Також додає трохи соку. Він має погасити соду, пухкість дати. Всі інгредієнти змішує. Готове тісто переливає у форму. Пасочка вже готова. Випікається при температурі 160-170 градусів, хвилин 40-30. Готовність перевіряємо на суху шпажку. Ось така вийшла всередині пасочка, вона пухкенька, схожа на бісквіт і дуже-дуже макова. Для прикраси Надія використовує крем на основі кокосових вершків і горіхів кешю. Замість цукру тут мед. Прикрашаю не тільки зверху, а начиняю ним ще серединку. Можна зробити крем на ваш смак, якщо ви любите, наприклад, яблуко з корицею можна. Це більш десерт, ніж традиційна паска. Традиційні паски прикрашають звичайним тістом в формі пташок, хрестиків, так, косичок. А так як в мене така трошки альтернативна паска, я її прикрашаю барвінком і ось такими яєчками з корисного шоколаду. Я візьму її в гості, коли буду йти до близьких або до друзів. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.